Технікум «Аскулет» в лікуванні пошкоджень кісток у Надвірнянській центральній районній лікарні медики застосовують від кінця 2020 року, розповідає завідувач травматологічного відділення закладу Юрій Васін. З його слів, ця операція проходить переважно у два етапи. На першому етапі йде санація і ревізія пошкодженої ділянки кістки. Забираються ті частини, які візуально ми бачимо, що вони вже не життєздатні. Після цього, розповідає Юрій Васін, на місце, звідки забрали мертвий фрагмент кістки, лікарі ставлять спейсер – спеціальний медичний цемент, що містить два антибіотики для боротьби з інфекцією. Ставиться спейсер. І на протязі 6 тижнів так називаємо формується мембрана для того, щоб ми в неї могли провести поставити трансплантат. Методика дуже позитивна, методика, результат дуже позитивний від неї. І хороший функціональний результат на виході. Трансплантат, розповідає Юрій Васін, беруть з іншої кістки. Якщо цього не вистачає, додають штучну кісткову тканину або кістковий мозок. На відновлення після такої операції, каже лікар, іде від 8 до 10 місяців. Ортопед-травматолог Назар Завадовський розповідає про стан свого пацієнта з мінно-вибуховою травмою після операції за технікою маскулет. Було проведено висічення нежиттєздатних тканин, забрано мертву кістку та встановлено тени, на які зверху накладено спейсери з антибіотиками. На даному етапі зараз рани загоюються без ознак запалень, нагноєння, ніяких виділень немає, тобто динаміка позитивна. Включається вже в роботу ліктьовий суглоб, де відновлення, пацієнт активний, скарг немає. Боєць Національної гвардії Ігор отримав осколкове поранення у боях з російськими окупантами під Кліщіївкою 25 серпня 2023 року. Якраз нас штурмували, ми тримали позиції, і прилетів снаряд, ну, грубо кажучи, постріл СПГ. Там зачепило мене і мого побратима. Операція пройшла успішно, все чудово, лікарі чудові, умови чудові, лікарня чудова. Готуємось на випуску і до другого етапу операції. До другого етапу операції, розповідає лікар бійця, чекати 5 тижнів. Заступник директора Надвірнянської лікарні Іван Маланюк говорить, що від кінця 2020 року у медзакладі провели понад 50 успішних операцій за французькою методикою маскулет. З його слів, ця техніка є однією з провідних у світі. Це є на порядок якісніше, і друге, це є скорочення термінів лікування. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.